А може він думав, що всі сплять, бо це вже 10 ранку, і якби, ну хто там встає в 10 ранку, правда? Кому треба їхати кудись, пляха-муха, в 10 ранку? Відкрите вікно, немає аварійки. Я зараз можу подзвонити копам, вони приїдуть і оштрафують цей автомобіль. Але я цього робити не буду, тому що це хтось. Доброго ранку! Ось так ти приходиш на паркінг і ось так тобі ставлять автомобіль. Клас, бомба! Значить, як ти маєш виїхати? Ну тут ще є збоку сусід. І не один я не можу виїхати, бо тут стоїть припаркований автомобіль. Там відкрите вікно, немає аварійки. Я зараз можу подзвонити копам, вони приїдуть і оштрафують цей автомобіль. Але я цього робити не буду, тому що це хтось просто не має поваги до людей. А може він думав, що всі сплять, бо це вже 10 ранку, і якби, ну хто там встає в 10 ранку, правда? Кому треба їхати кудись, пляха-муха, в 10 ранку? Емоції різні. Дошукати зараз, подивлюсь, може когось знайду. Але з другого боку, знаєш, кажуть, треба розслабитись, треба дозволити собі трішечки скинути важливість. Ну, треба вчитись цьому. От я з тобою зараз буду вчитись, тому що не виїхати ніяк. Отак це виглядає. Зблизька подивимося. Ох. Так, що у нас тут за дядечка таке? Ось машинка. Ось вікно відкрите. Собака спить, до речі. Тут собак возять ось так. Клас. Прикольно. Ну от. Десь так, а там от ми стоїмо і не можемо виїхати. І тут також декілька машин. Ну, 4 машини. 1, 2, 3, 4, 5 з моєю заблоковані. Клас! Ого-го! Дякую, дядя.
ми познімали, в нас в даному випадку вдалося зробити декілька знімків рук, тіла, і ми зараз ще зробимо декілька фото, щоб закинути для вас соціальні мережі, щоб надихнути. Я називаю це сепі, але мені кажуть, ні, це чорно-білий, я такий, ооо. Сміється досі, бачите? Ну, це поки інерція, далі вже, можливо, і перестане з мене насміхати. Так, ну що ж, ми вже зробили майже фотосесію, знайшли простір прекрасний, добрий, ніжний, наповнений з любов'ю, з різними такими додатковими елементами, які прикрасили фото, і вже скоро ти побачиш їх в соцмережах. Насправді це чорно-білий фон, теж чорний, різні луки, от зараз я взагалі такий маєшся. Але для того, щоб більше надихати, більше ділитися, більше стимулювати, тому рухаємось вперед, пташки співають, сонечко сяє, а ми рухаємось до того, щоб зробити цей світ більш наповненим у вигляді раціонального, сильного, потужного харчування. Дякую тобі, що ти зі мною!
ми заслуговуємо зараз пообідати, тому що ми багато сьогодні працювали і мали потужну фотосесію, гарне чаювання з прекрасною людиною, яка колись в Києві мала супербізнес і зараз працює на благо людства, і це прекрасно. І ми зараз от якраз приступаємо до поглинання. Та, ну, знаєте, буває різне, але я бажаю тобі, щоб ти кожного дня старався максимально знайти можливість наповнити своє тіло всіма необхідними нутрієнтами. І це дуже важливо, щоб ти діяв свідомо, наповнено і був стресостійкою або була стресостійкою людиною на тисячу.